Віктор Янукович не залишиться на відкриття стадіону у Львові, яке заплановане на 29 жовтня. Про це повідомили в оточенні президента. Обмежився тим, що напередодні під час візиту до цього міста відвідав арену, яка зараз нагадує будівельний майданчик. На ньому глава держави затримався на 20 хвилин. Також Віктор Янукович оглянув стан реконструкції аеропорту Львів та місцевий автобусний завод, який будує міський транспорт до Євро-2012. Він пообіцяв робітникам, що збільшить державне замовлення на їхню продукцію. І ще гарант вирішив поговорити з робітниками підприємства про демократію. Пообіцяв, що розкаже про це усій Європі. Критикує Львівщина, що демократії немає. Є демократія на Львівщині? Чи? Мусить бути. Є чи ні? Є. Є. Хлопці, є демократія? Є. А?